За час повномасштабного вторгнення іноземні партнери надавали Україні всебічну підтримку. Привозили гуманітарні вантажі, генератори, допомагали з матеріальним та технічним забезпеченням внутрішньопереміщених осіб. Налагоджувати комунікацію вдалося як на обласному рівні, так і на місцевому. Найлегше вдавалося співпрацювати містам Закарпаття з їх містами-побратимами. До прикладу, у міста Хуст їх 12 міст-побратимів. Це словаки, це чехи, це поляки, це угорці, це румуни, це німці. Це зараз французи. Наприклад, в Польщі ми маємо 2 міста побратими, у Словаччині маємо 3 міста побратими. Тому ми дуже активно використовуємо цей інструмент для розвитку нашої громади. Я би хотів сказати, що під час бойових дій, під час війни всі громади, наші міста побратими надзвичайно серйозно активізувалися. Дуже багато було надано допомоги і формуванні проєктів, і надання допомоги іншої, це і генератори, це і медикаменти, це і харчування, це багато-багато інших речей, бо на початку війни наша громада забезпечувала проживання і харчування близько 5,5 тисяч людей. Тячівська громада має 13 міст-побратимів. Разом, як за мирні часи, так і за військові. Вдавалося реалізовувати багато проєктів у галузі медицини, інфраструктури та охорони довкілля. Як повідомляє очільник громади, залучати кошти з-за кордону особливо у складні для країни часи. Найкращий шлях для розвитку міста. Тячівська територіальна громада давно приймає участь в міжнародних грантах різного роду. Це і культурні, і спортивні, і інші інфраструктурні проекти. Ми очікуємо, будемо приймати участь і очікуємо для нас позитивних результатів. Найвисокогірніша громада Закарпаття, Ясінянська селищна громада, працює з чеськими колегами. Зокрема, за час війни партнери привезли швидкі допомоги, підтримували ДСНС та забезпечували комунальні заклади громади генераторами. Ми відновили зв'язок з Чеською Республікою, зокрема з краєм Височина. Також підписали договір про міжнародне співробітництво з Броно Іванові, це міська частина Броно, також налагоджуємо співпрацю з Південно-Моравським краєм. Так, і сьогодні ми теж у пошуку партнерів з Польщі, Румунії, Угорщини та Словаччини. Попри важкий для країни час, громадам у тилових регіонах потрібно розвиватися та підтримувати економіку держави. Закликаю керівників, голів ОТГ, які сьогодні прийняли участь, і керівників водоканалів, щоб використовувати цю можливість і для розвитку своїх, так би мовити, громад. Адже я вважаю, що Закарпаття – це туристично-рекреаційний край, і на перспективу ми повинні дуже-дуже багато ще попрацювати, щоб у нас тут було комфортно і гарно проживати і нам, і гостям, і закордонним в тому числі. Та, на жаль, не всі громади краю активно співпрацюють із нашими закордонними друзями. До слова, у одного з найбільших міст краю – Мукачева – 15 міст-побратимів. У Словаччині, Чехії, Польщі, Сербії, Хорватії та Угорщині. Проте жодної інформації про співпрацю за час війни немає. Дивно, що маючи зв'язки з європейськими країнами, міська громада не оприлюднила жодних результатів взаємодії з партнерами. Про причини такої неактивної роботи щодо співпраці із закордонними партнерами судити не беремось. Але гадаємо, що інколи було б корисно брати приклад із сусідніх громад і намагатися взаємодіяти на користь держави в усіх напрямках.